Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вирішила зняти відео, тому що дуже багато людей, які хочуть працювати в Польщі, пишуть мені. Але, розумієте, я коли знімала попереднє відео про роботу на будівництві, там утеплення фасадів, внутрішні ремонтні роботи, то я, напевно, погано розповіла, що потрібно робити. Тому що мені всі пишуть на Viber, на Facebook пишуть мені, пишуть на Messenger. І, розумієте, так не можна співпрацювати. Чому? Пояснюю. Значить, для того, щоб я могла вас оформити на ту роботу, мені потрібно на цю мою фірму, на якій я працюю, Staff Plus, це, власне, підрозділ фірми Lex Polonia, але Lex Polonia займається більше юридичною допомогою українцям, а я займаюся більше як рекрутер. Я знаходжу людей і знаходжу працедавців. Працедавців у нас дуже мало, тому що у нас дуже завишені вимоги. А вимога, в принципі, одна, щоб була умова праці і щоб було житло безкоштовне. Ну і, звичайно, хороша заробітна плата. Тому, коли я зняла відео і об'явила, що є така робота, то дуже багато людей почало мені писати, от, власне, не туди, куди треба. Тому я дуже прошу всіх, хто хоче там працювати, потрібно на Staff Plus, от на цьому сайті, заповнити анкету. Там я дам ще раз посилання вам внизу під відео, щоб ви знали, де заповнювати. І ви заповните ту анкету. Крім того, на нашу почту електронну вишлете копію свого паспорта. Але це для тих, які є в Україні. Ну, для тих, які є вже тут в Польщі, нам потрібно вислати ваш останній документ, по якому ви працювали. Наприклад, освідчення або дозволення. Ми мусимо подивитися, як можна оформити вас на роботу. Тому що якщо ви були на освідченню і вам закінчується вже робота по освідченню, то ми не зможемо вам зараз відкрити. Ну, тобто оформити на цю роботу. Бо треба буде дозволення. Дозволення ми можемо зробити тільки через півроку, коли у вас закінчиться цей коридор. Ну, підсумовуючи, ви повинні вислати, ще раз кажу, свої дані, тобто заповнити анкету на Staff Plus і копію свого паспорта або останнього документу освідчення чи дозволення. Якщо ви цього не зробите, то ми просто не зможемо вас далі просувати, тому що ми не маємо права це робити, ніж як з офіційних джерел. Бо наша фірма, вона має програму, яка забезпечує, що ми ваші дані ніде не розповсюджуємо. І це можна робити тільки через ту програму. Якщо ми цього не будемо дотримуватися, то ми просто не зможемо далі з вами співпрацювати. Тому, хто хоче працювати, то, будь ласка, висилайте так, як я вас прошу. Ще раз хочу нагадати, що ви нам вишлете це все. Це є для вас безкоштовно. Вакансія є теж безкоштовна. За вакансію нам, як посереднику, платить фірма, безпосередньо фірма будівельна. Причому є посередники, які з вас потім тягнуть гроші. Наприклад, ви рік працюєте, і з вашої зарплати для посередника фірма стягує гроші. Так не буде, тому що ми отримуємо тільки одноразову винагороду за те, що ми вас знайшли як працівника. А потім ви вже працюєте безпосередньо на ту фірму будівельну. З вас ніхто додаткові кошти стягувати не буде. Це, в принципі, дуже добрий варіант, тому що я, наприклад, особисто з чоловіком, ми працювали на заводі, то ми працювали на фірму-посередника, яка постійно з нас стягувала гроші. З нашої зарплати. Далі, що хочу ще про цю фірму сказати. Що ця фірма, крім того, що надає умову праці, ця умова захищена кодексом праці, там, де ви можете, я вже казала, мати безкоштовний лікарняний, мається на увазі не безкоштовний, а оплачуваний, для вас оплачуваний лікарняний, правда, 80%, так як всюди, від вашої заробітної плати.
оплачувальну відпустку. Відпустка – це за місяць. Ви маєте право на 2 дні відпустки. От собі порахуйте. Далі. У вас буде безкоштовне житло. З вас за житло ніхто не буде стягувати гроші. Єдина просьба, бо так як я чула від українців, що дуже багато заїжджають українців і не прибирають за собою. І роблять всього гуртожитка, який вам надається. Гуртожиток гарний, відремонтований, але роблять там просто свинарник. Дуже просимо, щоб ви там прибирали. Це так власники мене просили цієї фірми. Ну і крім того, звичайно, ніхто не буде вас тримати, як ви будете, грубо говоря, бухати. Значить, вам потрібно не пити горілку. Це само собою. Ну і ще яка перевага. Те, що попрацювавши місяць, ви зможете зразу податися на карту побиту. Це дуже важливо. Якщо ви хочете працювати більше, ніж півроку, то подається на карту побиту, а фірма подає вже для вас на зазволення на працю, там на 3 роки. Так що це дуже добре. Так, що я хотіла ще сказати про цю фірму? Фірма вже 11 років на ринку Польщі, вона дуже відома. І як тільки ви нам висилаєте ці документи і дуже хочете дізнатися, яка це фірма, то, звичайно, я вам вишлю. Просто розумієте, чому я не хочу одразу цю фірму рекламувати? Тому що дуже багато людей зразу я прорекламую, а вони собі йдуть на фірму вже мимо нас. Ну, так не можна робити, тому що ми спеціально для того є, щоб шукати людей. І, власне, ця фірма наша буде за рахунок того існувати. Так, і які ще такі основні питання? Ну, в принципі, все. Основне під цим відео уважно прочитайте і уважно подивіться, що де заповнювати. Бо інакше ми просто не зможемо з вами співпрацювати. Бо багато людей хоче співпрацювати, але не вислали нам нормальною дорогою, як то потрібно, документи. І, звичайно, тоді ми не маємо просто права того робити. Все. Якщо буде питання, задавайте. Працювати зможете одразу. Як тільки ви прийшлете паспорт, одразу вам робиться засвідчення. Протягом 10 днів зможете приїхати і працювати. Так що запрошуємо. Фірма дуже добре, платять добре. Звичайно, це оплата ще йде від ваших умінь, від вашої практики. Скільки ви можете робити, наскільки швидко. Одні можуть робити, наприклад, там за день там 20 метрів утепляти, другі 10, і це все залежить від вас. І, звичайно, яка оплата, бригадир вирішує. Але знаєте, що початкова оплата для таких людей, які початківці, не дуже щось вміють, то від 17 злотих на руки. І може бути вище, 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 це вже як ви себе покажете. Ну все, задавайте питання, якщо щось вас цікавить, звичайно, відповім. Все, до побачення. Всім всього найкращого.